Зверюка. It's okay. Ми можемо заїхати в Woodman, це якраз тобі пиво візьмемо помидори. Зараз. Okay. Help me. Oh wait, I know what I can do. Ow! Ow! Give it to him. No! Я не можу якось помочь, бо? Я не просив, щоб він тобі допомагав. Я просив, щоб він посидів, щоб ти не боявся там бути. Ребят, she took it! Мені треба було помочь. I got it. You found something. I got your... Hey, Mom.